ТСК телеканалів NewsOne, 112 Україна і ZIK заявляють також у профільному парламентському комітеті. Там ініціюють зустріч українських журналістів і посланців міжнародних організацій. За словами представників комітету, в ОБСЄ та Європарламенті занепокоєні тим, що в Україні побільшало нападів на кореспондентів і громадських активістів. К сожалению, мы сегодня видим системные вмешательства в работу журналистских коллективов и в работу отдельных журналистов. Вмешательства и попытки поставить под контроль работу ведущих телеканалов, особенно новостейных, то это вызывает беспокойство. Зачем это надо, кому это надо, кто боится правды в нашей стране, кто не хочет, чтобы люди имели возможность получить информацию и уже самим оценить, насколько она объективна или нет.